З 20 лютого до 31 березня у «Автоплані» діє спеціальна акція. Разом із машиною одержуйте гроші. Ми пропонуємо «Шевроле», «ВАЗ», «ГАЗ», «Део», «Опель» та «Чері». «Автоплані» доступні ціни. Салони знаходяться по всій Україні. Отримуйте автомобіль і гроші на додачу. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті автоплан.com.ua. Я щасливий, що став клієнтом «Автоплану». Не тільки автомобіль, ще й гроші отримав. Отримуйте автомобіль і гроші на додачу.